Доброго дня! Мене звуть Марія Врачинська і я навчалася в університеті Конкордія у 2011-2015 роках. До університету я вступила вже після першої своєї освіти у Національному лінгвістичному університеті у Києві за фахом японська мова. В університеті Конкордія перше, чим я була реально дуже здивована, що викладачами є реальні спеціалісти, що працюють в міжнародних компаніях. Тож, більшість предметів англійською мовою. Десь під час навчання одна з викладачів порекомендувала мене до компанії Henkel, і я вступила туди до відділу маркетингу. Тож, другий дуже крутий і цікавий інсайт був тим, що те, що ми вивчаємо теорії маркетингу, статистики і операційного бізнесу, це все реальність і це все ми використовували вже в реальних проєктах на роботі. Після закінчення університету я знайшла роботу в компанії L'Oréal Україна, в якій я працюю вже 8 років. 6 із них я працювала в Києві на різних позиціях від продакт-менеджеру категорії макіяж до груп Product Manager і відповідала за категорію фарб для волосся, а потім засоби догляду за волосся масового попиту. Останні 2 роки я працюю в Парижі в відділі, що займається координацією роботи всієї Європи. Тож ми розробляємо стратегію розвитку, а також вивчаємо різні ринки і споживачів, щоб допомагати креативному відділу здобувати і знаходити нові ідеї продуктів та комунікацій. Я дуже дякую університету, це був дуже крутий досвід, який я продовжую вивчати і зараз. Дякую вам.